Кризис України відверто позначився і на великому спорті. Мешканці Запоріжжя пам'ятають, які проблеми зазнав провідний місцевий спортклуб та здюшор зі стрибків у воду і плавання «Мотор Січ» наприкінці минулого року. Такі ж проблеми сьогодні спіткали водні споруди інших міст. У Орджонікідзе басейн не буде працювати аж до вересня, а у Миколаєві зупинили роботу стрибкового сектору басейну «Водолій». Тренеры не отчаиваются, ребята понимают, что эта ситуация не конкретно в нашем виде спорта, это в общем ситуация в стране. Поэтому ну, надо просто адаптироваться, надо не впадать в отчаяние, а работать и искать возможность продолжать тренироваться и выступать. За словами головного тренера національної збірної Тамари Токмачової, на Олімпійських іграх цілеспрямовано зробили ставку на високий коефіцієнт важкості програм у синхронних виступах. Це принесло певні результати. Сьогодні, щоб йти у ногу з часом, ці програми треба ще більш ускладнити. Спортсмени намагаються це зробити, але поки що їх спроби на 100% відмінними не назовеш. Ну, ще, звісно, форму не набрали. Они подходят к форуме, потому что главное соревнование этого сезона у нас чемпионат мира, который в июле месяце. Престижными являются чемпионат Европы, который в апреле месяце. Сейчас они только подходят к форуме. Многие спортсмены вставляют в свои программы новые прыжки для усложнения коэффициента трудности. Поэтому сборная еще не в форме, но показує вже ті програми, які вони планують показати в цьому сезоні. Чемпіонат країни триватиме до 15 лютого. Вже є перші результати фінальних синхронних стрибків на трампліні 3 метри. Перемогу тут святкували Олена Федорова та Алевтина Корольова з Миколаєва. Срібло та бронза у запорізьких спортсменів – дуетів Пономаренка Кесар та Сакевич Хан, відповідно. На трампліні 1 метр чоловіків золото взяв призер Олімпіади у Пекіні Ілля Кваша. На вишці місця розташувалися таким чином – киянка Юлія Прокопчук, запоріжанка Аліна Чапленко та Тетяна Кривошеєва з Харкова.